Моє шанування, знову у цій годині з вами телерадіокомпанія «Жасмін» з черговою порцією інформації про події, якими позначилися цими днями життя Жашківського району. На календарі вже 9 вересня, вівторок, в студії Жанна Гондарук. Рада черговій зустрічі і, сподіваюся, ми не розчаруємо вас сьогодні. Уже за мить в програмі про таке. Про що говорили на традиційній апаратній нараді в районі державної адміністрації? Волонтери закликають до єдності та небайдужості і активності у наданні допомоги учасникам бойових дій на сході України. Учасники художньої самодіяльності запрошують жашківчан на благодійний концерт. Лінійка в Олександрівській школі – пам'яті земляка Ігоря Холу, який загинув в неоголошеній війні. На Жашківщині вітали підприємців з нагоди професійного свята. Патрулювання на вулицях міста засвідчує – порушників вистачає. Ця та інша інформація уже зараз і тільки для вас. Будьте з нами! На черговій апаратній нараді, яка щопонеділка проводиться в районі державної адміністрації, спеціалісти відповідних служб традиційно звітувалися про фінансовий стан району, а також розглядалися питання заборгованості по заробітній платі, фінансово-бюджетної дисципліни та про заходи, спрямовані на патріотичне виховання молоді району. Детальніше далі. Судячи з інформації, озвученої по першому питанню начальником фінансового управління райдержадміністрації Галиною Загребельною, в районі відносно стабільна фінансова ситуація, проблемні питання на контролі. За 8 місяців цього року до загального фонду місцевих бюджетів району мобілізовано 28 мільйонів 842 тисячі гривень власних та закріплених доходів. Прогнозне завдання 8 місяців виконано 109,6%, в тому числі районний бюджет на 107,3%. Темп росту по доходах загального фонду до фактичних надходжень минулого року становить 101,1%. Річний план станом на 1 вересня цього року виконано на 61,5%. Станом на 5 вересня до загального фонду місцевих бюджетів району мобілізовано 29 мільйонів 163 тисячі гривень власних та закріплених доходів. Прогнозне завдання 9 місяців виконано 94,3%, в тому числі районний бюджет на 98%. Темп росту станом на 5 вересня по доходах загального фонду до фактичних надходжень, включаючи вересень минулого року, становить 87,4%. Річний план станом на 5 вересня виконано 62,2%. У вересні місяці при затвердженому завданні 4 мільйони 601,2 тисячі гривень до зведеного бюджету району надійшло 320,1 тисячі гривень, що становить 7%. Проблемним питанням, яке було в нас на протязі січня-липня, надходження плати за землю. Тоді за 7 місяців порівняно до відповідного періоду минулого року темп росту був лише 96,4%. 302 тисячі ми не добирали. За 8 місяців цей показник покращився на 97,9% і 220 тільки тисяч на різниця. На вересень місяць у нас серйозні очікування надходжень плати за землю і надходжень прибуткового чи ПДФО із паїв, тому що загальна сума дуже велика нарахована, близько 10 мільйонів. І основне завдання вересня місяця – максимально залучити кошти ПДФО з паїв до бюджету. Досить оптимістичними були і підсумки діяльності за цей рік та прогнози керівників інших служб. За 8 місяців 2014 року зведений бюджет податкової інспекції виконано на 110,9%. При плані 70 мільйонів 412 тисяч фактично надійшло 78 мільйонів 100 тисяч. В тому числі державний бюджет виконаний на 118,5%, при плановому показнику 36 мільйонів 333 тисячі фактично надійшло 43 мільйона 40 тисяч. Місцеві бюджети виконані на 102,9%, при плані 34 мільйона 78 тисяч гривень фактично надійшло 34 мільйона 58 тисяч гривень. В вересні, станом на сьогоднішнє число, плани ще не доведені, але надходження складають 763 тисячі гривень, в тому числі місцевий бюджет 708,2 тисячі гривень і державний бюджет 54,8 тисячі гривень. Протягом січня-серпня 2014 року робота управління була спрямована на забезпечення виконання завдань по надходженню власних коштів до бюджету. Надійшло 173 тисячі гривень при запланованих 178 тисяч або 103%. На вересень 2014 року власних платежів заплановано на 18,7 тисяч гривень.
надійшло 5,5, що становить 29% від запланованого. Надходження розподіленої частини єдиного внеску до Пенсійного фонду України на вересень 2014 року заплановано 5 мільйонів 506 тисяч гривень 800. Заборгованість по єдиному соціальному внеску до управління Пенсійного фонду станом на 1.08 становить 2 мільйони 13 тисяч гривень. Найбільший борг мають такі підприємства, як приватне акціонерне товариство «Жашківське АТП» – 25 233 гривні, приватне підприємство «Райсількомунгост» – 17 828 гривень і приватне підприємство «Жашків хлібопродукт» – 2 940 гривень. Заборгованість по страхових внесках зростає за рахунок невідшкодування витрат на виплату та доставку пільгових пенсій по приватному орендному підприємству «Конецька попівка». І станом на 1 вересня заборгованість становить 135 тисяч гривень. Не втрачати позиції закликала голова районної державної адміністрації, яка дала відповідні доручення по цьому питанню. Фінансовому управлінню райдержадміністрації разом із податковою активізувати роботу по наповненню бюджету у галузі сплати за землю. Пенсійному фонду України та Жашківському відділенню Уманської об'єднаної державної податкової інспекції вжити невідкладних заходів по зменшенню заборгованості із страхових внесків по єдиному соціальному внеску по найбільших підприємствах-боржниках, зокрема Жашківське АТП, Райсількомунгост та Жашків хлібопродукт, а також працювати у напрямку закриття підприємства приватного орендного «Конецька попівка». А от в питанні фінансово-бюджетної дисципліни в районі є проблеми. Свідчать вони в більшості, вважають спеціалісти контрольно-ревізійної служби, про незнання законодавства. Звичайно, досить складно опанувати ту всю правову нормативну базу, яка налічує близько, зараз вже на 25 тисяч нормативних правових актів. І все ж таки ви маєте проводити своєчасно і підписку періодичної преси, яка висвітлює ці питання, і постійно слідкувати за новинами в законодавстві, тому що результати ревізії однозначно засвідчують про недостатній рівень фахової підготовки як керівників, так і спеціалістів. І більшість тих порушень, які Наталя Дмитрівна сьогодні називати, вони викликані тим, що недостатньо була освоєна нормативна база і застосована на практиці. Протягом січня-серпня 2014 року працівниками Уманської ОДФІ відповідно до плану роботи проведено ревізії на трьох підконтрольних об'єктах. Це Воронецька сільська рада, Жашківська районна державна лікарня ветеринарної медицини та Жашківська центральна районна лікарня. По всіх трьох об'єктах виявлені фінансові порушення на загальну суму 372,81 тисячі гривень. Порушення усунуто на суму 315,72 тисячі гривень, тобто на 84,7%. Вони встановлюються в зв'язку з недосконалим знанням, скажімо так, законодавства. Такі порушення часто мають об'єктивні причини, намагався пояснити Ігор Мельник, головний лікар районної лікарні, де перевіркою також було виявлено ряд порушень. Ні для кого не секрет, що початок року ми починаємо з бюджетом, якого вистачає на 3 місяці оплати енергоносіїв. Без фактично інших видатків. Для того, щоб не зупиняти лікувальний процес, ми змушені кошти, які в нас є, спрямовувати на енергоносії. Тому і виникають такі питання. Ми користуємося і спецрахунком, і загальним фондом, щоб не допускати заборгованості і не зупиняти виробництво. Актуальне сьогодні питання – заборгованість по заробітній платі. Частково це наслідок і складної фінансово-економічної ситуації в країні, і інших факторів. Вплинути на проблему найчастіше не в повноваженнях районних спеціалістів і керівників. У районі протягом року вживаються заходи по недопущенню порушень з виплати заробітної плати на підприємствах, в установах та організаціях незалежно від форми власності. Станом на 1 серпня 2014 року, за даними статистики, заборгованість із виплати заробітної плати складала 1 365,8 тисяч гривень. В тому числі по економічно активних підприємствах філія Жашківський райавтодор 54 тисячі гривень, ДП «Жашківський машинобудівний завод ВП «Більшовик» 194 тисячі гривень, по підприємствах-банкрутах ЗАД «Проектно-вишукувальний інститут» 17,9 тисяч гривень, ТОП «ВІГ «Жашківський цукровий завод» 1 099,9 тисяч гривень.
працівникам бюджетних та комунальних установ, які фінансуються з місцевих бюджетів, заробітна плата виплачується в повному обсязі. А от в активізації і посиленні патріотично-виховної роботи повинен бути зацікавлений кожен свідомий громадянин району. І тим паче спеціалісти, які безпосередньо працюють з дітьми і молоддю. Йшлося в ході обговорення ще одного питання порядку денного. Яку ефективність мали всі ті заходи, проведені у школах району, у формуванні національно-патріотичного почуття у дітей та молоді? Мета патріотичного виховання – це формування молодого покоління патріотичного такого почуття любові до України. І все-таки всі заходи, які ми проводимо, ми націлюємо чисто на ці почуття молоді, до вшанування тих людей, які положили життя на нашій Жашківській землі і які були родом Жашківського району. Скільки вчителів брали участь у Революції Гідності? Скільки вчителів співають гімн під час відкриття чи закриття мітингів? Чи співають гімн працівники державної служби районної державної адміністрації? Чи у всіх школах розпочинається день з підняттям прапора? Тиждень назад у нас відбулася селекторна рада, так, власна селекторна рада. І там виступали і начальник відділу у справах молоді і спорту, начальник департаменту освіти. І там, в принципі, було дане доручення вже з 1 вересня розпочати в школах проведення лінії підняття прапора із виконання гімну України. В принципі, над цим в цьому році вже ми будемо працювати. Я хочу сказати, що нема де правди діти. І наші вчителі, і наші держслужбовці, не всі, але частина, ще не пройнялися тим патріотичним духом, який сьогодні необхідний для виховання підростаючого покоління. І я хочу дати вам доручення, Віктор Якович, спільно із відділом освіти, сектору справ сім'ї та молоді та спорту, а також відділу освіти районної державної адміністрації, активізувати роботу по впровадженню заходів, спрямованих на національно-патріотичне виховання молоді. По кожному питанню в ході наради давалися відповідні доручення. Хвилю емоцій у кожного присутнього в залі цього дня викликав виступ звернення волонтера, який активно займається допомогою учасникам АТО – Романа Дереги. Він спочатку подякував кожному небайдужому, адже маленької допомоги, зауважив, за даних обставин немає. Тільки на волонтерів сподіваються українські солдати. Що я хочу в першу чергу подякувати від імені хлопців 95-ї бригади аеромобільної. Це командир їхній, є такий Саша Фамілія Порхун. Він, значить, дуже благодарив людей, тих, які допомогли його і його бійцям, хлопці, які Жашкова, Жашківського району, теж дуже благодарили, просили людей зі сльозами, дуже дякували за допомогу. Хлопці просять, щоб ми не опускали руки, особливо людей, ті, які нам допомагають на сьогоднішній час. Тому що Росія, вона більш сильніша за нас, але хлопці наші стоять патріотично, руки не опускають. Зараз держиться війна на патріотизмі, на волонтерстві. Так говорять наші хлопці, бійці, самі ті самі жашківчани. Тільки об'єднавшись, тільки спільно доклавши зусиль, можна сподіватися на майбутнє України і її народу. Говорила людина, яка, ризикуючи життям, регулярно відвозить в зону неоголошеної війни допомогу. Яка на власні очі бачила, в яких надзвичайно складних умовах знаходяться наші солдати. Нам треба бути дружніми, не тягнути одіяло на себе, що я там лучший, я більше дав, я менше дав. Поки ми тут споримо, поки ми рішаємо шкурні ці вопроси, тягнемо один, піаримося, тягнемо один на одного одіяло, то пацани наші гинуть. Ми не повинні цього робити, ми повинні відповідати своїм патріотичними ділами. Тобто, якщо ми патріоти України, чи якщо ми українці настоящі, давайте будемо дружно щось думати, рішати. І це треба оперативно. Закликав Роман Дерега від імені учасників АТО не зупинятися у наданні допомоги. Хлопці потребують елементарного. Щонайменше при зниженні температури потрібні теплі речі. На сьогоднішній час хлопцям треба радіостанції, медицину, тому що і плащ-палатки, тому що хлопці сплять на сирій землі, теплий одяг треба.
Люди добрі, хлопці голі, мерзнуть, як він може воювати? Їсти, пити є, питання нема, нема медицини, нема теплого одягу, нема сапьорних лопат. А от із єдністю у нас в районі, вочевидь, проблеми є. Принаймні, цього разу вони винесені були на загал. При райдержадміністрації організовано координаційний центр на допомогу Збройним силам України та їх родинам. Звісно, під контролем районної державної адміністрації, під її ініціативою, при комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій був організований штаб. Але оскільки прийшло доручення голови обласної державної адміністрації про те, що потрібно створити координаційний центр, ми створили координаційний центр, але керівництво штабу прийняло рішення не входити до координаційного центру. Я знаю, що ми всі об'єднані, крім вас. І тому це я сьогодні закликаю вас до єдності, до підтримки, до взаєморозуміння, до спільних дій, до координації дій, для того, щоб наші дії були направлені в одну сторону, а не розпорошені у різні. Координаційний центр, він теж працює, Дар'я Олександровича, великий подарунок. Просто різний рівень у кожного. Одні працюють на рівні сільгоспвиробників, інші на рівні іншого. Тільки ми хочемо допомагати. Допомагати хочуть усі. Немає такої людини в залі, та й взагалі в нас в країні, яка не долучилася до допомоги Збройним силам України. Немає таких людей. Що я їжу, вожу людям 3 місяці туди. Чи можете підняти? Знімайте, а якщо ви затронули цей вопрос, то ви перед людьми всіма скажіть, що ми возимо туди-туди, де ці кошти діваються, я за кошти дав. І скільки зібрано з держустанов, хоч по 100 гривень, складали зарплату? Ми виконуємо задачу спільну з вами, задачу. Хто там старший, то не має значення. А, будь ласка, є координаційний штаб, я членом являюсь координаційного штабу, я являюся навіть членом вашого штабу. Тобто давайте не будемо там ваше і наше. І якщо ми не хочемо воювати, не хочемо сидіти, може, не хочемо сидіти в окопах, у погрібах, то, будь ласка, давайте будемо єдині. Оце наша задача. Поїздки в зону АТО змінили свідомість, поділився враженнями ще один волонтер-жашківчанин Василь Якименко. Там, каже, інша реальність, інші цінності. Ви думаєте, що їхати там ерунда? Так, ерунда. Щоб ви знали, тут ми живемо в раю, дороги є, інфраструктура є. Доїжджаєш до Луганської області, там доріг нема. Не то, що мав побови, а то, що ще з радянських ремів з румунська дорога. Середня кресівська скорость – це 60 км, а нам треба їхати 90. І тільки днем. Вночі ви не поїдете. Якщо я їду вночі, це вже взагалі смерть. Тому що днем всі люди нормальні, вроді би. Питаюся дорогу, треба 4-4 спитатися в різних місцях, щоб сказали правду. Зважаючи на сказане, ми… Ті, хто живе на поки що мирній території, не маємо права залишатися байдужими. Повинні визначитись з пріоритетами і всіма силами підтримувати тих, хто в нерівній боротьбі захищає нас з вами, майбутнє наших дітей і Україну. Якщо прийдуть сюди росіяни, ви пойміть правильно. Зараз ход Путіна такий, значить, вибити всіх патріотів України, потім зайти сюди, і ви самі знаєте, що тоді буде. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Багатого ударили і будуть робити так, як вони захочуть. Як казав Григорій Шевченко, ще з тих віків, що від москаля не жди добра. Хтось системно, хтось періодично допомагає Збройним силам України. Але однозначно, що небайдужих, скажімо так, вірніше байдужих до цієї справи немає в нашому районі. Якщо можливо, то це одиниці, але що я переконаний, що кожен вніс свою частку у дійсно що спільну справу. І сьогодні дійсно, що на рівні села, на рівні міста, на рівні товаровиробників, на рівні підприємців ми відчуваємо це реально і з перших розказують хлопці, що дійсно, що наші земляки, які там зараз захищають цілісність, саме дякуючи всім нам, нашій загальній громаді району, вони мають ось можливість мати ось цю екіпіровку, таку необхідну. І, звичайно, що хочеться подякувати окремо нашим волонтерам і присутнім в залі, і тих, що зараз немає, але що їхній вклад однозначно надзвичайно великий. Навіть
навіть не тримаючи зброю в руках, кожен може зробити посильний внесок у боротьбі за мир на нашій землі. Українські бійці, котрим сьогодні бракує одягу, провізії, спорядження, виживають сьогодні виключно завдяки волонтерській допомозі. Багатьом потрібна і термінова медична допомога. Один із наших краян, перебуваючи в зоні антитерористичної операції, отримав серйозне поранення. Можлива ампутація ноги під загрозою його здоров'я і життя. Хлопцеві негайно потрібне лікування за кордоном, але воно дороговартісне. Працівники Жашківського районного будинку культури, учасники художньої самодіяльності, вирішили допомогти землякові, організувавши благодійний концерт для збору коштів. Мистецтво не може бути осторонь війни, і працівники Жашківського районного будинку культури не дозволяють собі сидіти, склавши руки. Тому вирішили організувати благодійний концерт. Зібрані під час заходу кошти підуть на лікування пораненого снайпером нашого земляка-бійця. У нас проходила нарада працівників Жашківського районного будинку культури, і ми разом вирішили, що потрібно конкретно допомогти людині, нашому земляку, який воює на сході України, який захищає єдину нашу Україну. Звернулися ми до учасників, самих найкращих солістів, виконавців української пісні, до колективів з пропозицією зробити благодійний концерт для лікування нашого земляка. Він сам розвідник, і снайпер двічі влучив в нього. Зараз потрібно зробити йому операцію. І не в Україні, а за кордоном. Ми не тільки піснею хочемо допомогти йому, але й допомогти фінансово. Тому запрошуємо всіх жителів, гостей міста, району на наш концерт. Цим концертом, своїм виступом, я думаю, ми дамо віру всім нашим жашківчанам, віру в наше гарне майбутнє, віру, що війна закінчиться, і ми будемо жити мирно і гарно. Нині проводяться репетиції, активна підготовка до концерту. В ході програми звучатиме багато пісень та віршів, присвячених темі війни. Підготовлено і хореографічні номери найменшими учасниками художньої самодіяльності будинку культури, котрі також виявили бажання долучитися до благодійної акції. Зараз скільки інформації по телебаченню, по радіо, в газетах, що, мабуть, особливо готувати дітей не потрібно. Вони усвідомлюють, що наша Україна повинна бути єдиною. І люди, які захищають нашу Україну в зоні АТО, вони потребують підтримки. І вони розуміють, що тільки своєю працею, а це танець, вони можуть підтримати наших вояків. І завтра особливої, як такої програми у нас немає, але вони знають, що потрібно залишити, можливо, якісь свої особисті справи і прийти, виступити, підтримати наших солдат. Рідні бійця, для якого збиратимуться кошти, навіть не здогадуються, що він знаходиться у гарячій точці. І він просить не озвучувати його прізвище. Навіть незважаючи на цю обставину, працівники районного будинку культури сподіваються на співчуття і допомогу краян. А торкатися серця кожного слухача будуть піснею. Постараюсь виложитись наповну, щоб сподобалося глядачам. Я вважаю, що завтра дуже важливий для нас день. Ми будемо завтра давати концерт для наших захисників на сході. Ми будемо співати серцем, ми будемо співати душею, щоб хоч якась частинка нашого труда, може, така невеличка, була допомогою для нашого земляка, який зараз потребує допомоги в госпіталі.
Отож, учасники благодійної акції чекатимуть на небайдужих краян 10 вересня о 17:00 на площі перед кінотеатром «Комсомолець». Ваша допомога може врятувати нашого захисника. Сьогодні, 9 вересня, йому могло б бути 22 роки. Активний і сміливий, розумний і високоморальний. Так розповідають про Ігоря Холу із Олександрівки ті, хто його знав. Він загинув цього літа в ході антитерористичної операції. Перша смерть на Жашківщині у неоголошеній війні. Віддати шану пам'яті захиснику України вирішили в рідній школі Ігоря. На лінійці учні та вчителі пройшлися віхами його біографії. Говорили про непоправність і трагізм такої втрати, а також несправедливість війни, яка забирає найкращих. Бо саме таким був Ігор Холо. Сліз не стримували ні жінки, ні чоловіки, ні діти. Нашого односельчанина Ігоря Холо, якому б сьогодні виповнилося 22 роки. Він так само, як і герої Небесної Сотні, боровся за волю України. Так само, як і ми, ходив до школи і горів бажанням жити. 9 вересня в сім'ї Холо народився світленький, ясноокий хлопчик Ігор. Ігор ріс жвавим, допитлим хлопчиком, гратися любив зброєю, розмальовки обирав з військовою тематикою, фільми про війну і військових захоплювали його ще змалку. Росту Ігор був невисокого, але завжди знав, що він хлопчик, мужчина. Він завжди захищав свою сестричку Інну, а підрісши пішов захищати сестер, жінок, стареньких, багатостраждального Донбасу. Кажуть, що першими від нас ідуть найкращі. А Ігор дійсно був одним з найкращих і в школі, і в військовій академії, і в військовій частині. А коли він потрапив на фронт, то не ховався за спини своїх підлеглих. Він йшов вперед і вів за собою. Ігор завжди говорив, що раз обрав собі місію захищати батьківщину, то треба виконувати її гідно. В коротких дзвінках додому він ніколи не дозволяв собі засмучувати тих, кого любив. Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догоряє. Він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі, вже у Бога. Хліб і щастя, воїну бою, що ближче стала наша перемога. Та біль у серці молоде життя, воно ще було і не розквітло. Колектив телерадіокомпанії «Жасмін» співчуває родині загиблого. Сподіваємося, його смерть не буде даремною в історичному вимірі. Ми разом з усією Україною в жалобі за кожне таке втрачене життя. Вже в наступному інформаційному випуску телерадіокомпанії «Жасмін» дивіться більше про лінійку пам'яті Ігорю Холо. Україна знову у виборчому процесі. Нагадаємо, чергові вибори народних депутатів призначено на 26 жовтня. Тож підготовка проходитиме у дуже стислі строки. В окрузі номер 199 із центром в місті Жашків уже почала працювати окружна виборча комісія. Згідно жеребкування ЦВК, її головою стала член партії «Удар» жашківчанка Тетяна Чорногорець. Перше засідання комісії відбулося 7 вересня. Із 18 членів комісії були присутні 13. Усі вони цього дня приймали присягу. В основному на зустрічі вирішувалися організаційні питання. Роль підприємництва у соціально-економічному просторі країни провідна. Особливо це стало відчутно сьогодні, в складний для країни період. І хоча ситуація в країні не сприяє святкуванням, у професійний день, який відзначається у першу неділю вересня, жашківська влада не оминула увагою представників малого та середнього бізнесу. В адмінбудинку відбулося нагородження кращих з них. Бачила, як усе було, Людмила Бендовська. Щорічно в першу неділю осіннього місяця своє професійне свято відзначають люди, які пов'язали свою долю з досить нелегкою справою – підприємництвом. Сьогодні для України час випробувань, тому їй потрібна потужна економіка, щоб вести активну боротьбу з ворогом. І фундаментом цьому є середній та малий бізнес, відзначала голова райдержадміністрації Наталія Стельмах, вітаючи жашківських підприємців зі святом. Розвиток підприємства
підприємництва дає змогу вирішувати ряд важливих соціально-економічних проблем, сприяє зміцненню економіки. Кожен із нас, що започаткували і розвивали власну справу, несе велику відповідальність та нелегку працю. Саме ви, шановні підприємці, активно розвиваєте приватний сектор економіки, створюєте додаткові робочі місця, реалізуєте нові бізнес-проекти, забезпечуєте надійне підґрунтя для добробуту громадян. Сьогодні, в часи, коли Україна стоїть на порозі війни, ви не залишаєтесь осторонь, берете активну участь у допомозі Збройним силам України та сім'ям військовослужбовців. Загиблих героїв-захисників України, які годиться, вшанували хвилиною мовчання. Також їм були присвячені журливі віршовані рядки та пісні. Дорогі підприємці, вшануймо хвилиною мовчання героїв України, які поклали своє життя за щасливе майбутнє та незалежність нашої держави. Прощай, світе, прощай, Україно. Любив тебе сильніше за батьків. І навіть маму лишив заради тебе. Бо вона любила мене так, як я любив тебе. Пам'ятай про це. Пам'ятай про це. Ой, обірвало життя, обірвало життя. Ой, обірвало життя, обірвало життя. Не обійшлося на зустрічі і без нагород. Жашківська районна державна адміністрація нагороджується грамотою Козаченка Анатолія Григоровича. Жашківська районна державна адміністрація нагороджує Притику Михайла Михайловича. Деякі нагороджені і від себе сказали кілька слів про віру, що пройдуть важкі часи і що ворога вдасться перемогти. Для того, щоб ми жили дійсно у вільній і дійсно незалежній державі, не як раби, що хочуть зробити наші недруги, любою ціною, щоб був мир навіть і в кайдані. Такого миру, я думаю, нам не потрібно. Слава Україні! Добре, що ви згуртовано працюєте, всі працюють на допомозі. Хай вам Господь допомагає, щоб ви могли працювати, були всі здорові і могли заробляти, щоб допомагати нашим хлопцям, які стоять на передовій. Також подякувати всім тим хлопцям, які воюють в зоні АТО, і також нашим працівникам військового комісаріату, які працюють над даним питанням, всім представникам влади за те, що ми всі згуртовано і дружно працюємо. А всіх вас вітаю. Підприємці забезпечують державі потужний тил, який допомагає Україні вижити, вистояти в умовах військових дій, надають максимальну, всебічну допомогу нашій армії, проявляючи активну громадянську позицію та патріотизм. Вони ті, хто наповнює місцеві бюджети, створює робочі місця. За це отримували подяку від голови Жашківської районної ради. Підприємці дійсно без передвищення, енергійні, сміливі, заповзяті люди, тому що саме вам, ті, хто зараз займається бізнесом, вдалося вистояти в лихі 90-ті роки, важкі роки, і не зупинитися на тій меті і цілі, які ми ставили. Більше того, розвивати цей бізнес і сьогодні, дякуючи вам, районний бюджет наш, майже 18% до районного бюджету, це саме завдяки надходження завдяки підприємцям або середньому бізнесу. Переконаний, що
Сьогодні надзвичайно ми навіть не можемо уявити, як зараз би функціонували і ті самі заклади освіти, заклади культури, заклади здоров'я, якби не було вашої дієвої конкретної допомоги. Звичайно, що і в цей нелегкий час, коли зараз наш український народ, наша держава бореться за залежність від цілісності нашої країни, саме ви, підприємці, об'єднали свої зусилля для того, щоб надати дійсно суттєву допомогу на підтримку наших Збройних сил України і, зокрема, наших земляків, які зараз воюють в зоні АТО. Подяка вручається Лівандовському Олександру Павловичу. Подяка вручається Козаченко Тетяні Андріївні, приватному підприємцю. Максимальне розуміння, конструктивне партнерство, підтримку Збройних сил України в боротьбі за незалежність та знаходження підприємців. Вітаю! Вміння задіяти менеджерський талант, не боячись ризикувати, ефективно працювати в умовах ринку – це ті риси, які є визначальними для підприємців. Підприємець – теж професіонал, теж талант. Не просто людина може займатися цією діяльністю. Тільки сильна, ініціативна, талановита, творча і енергійна людина, яка не боїться відповідальності. Гусиків неодноразово, Сергій Вікторович, в нього є підприємництво навіть в Києві, але він залишає його там, приїхав до нашого міста. Хотілося б привітати Воронина Олега Олександровича. Отакий от подарунок. Учасники художньої самодіяльності районного будинку культури подарували святковий концерт винуватцям свята. Можливо, для них це непересічна можливість відпочити, адже у більшості приватних підприємців немає вихідних чи стабільного режиму роботи. Непростий час сьогодні для всіх, в тому числі для підприємців. Та вони сподіваються, що врешті все налагодиться. Для цього готові докладати максимум зусиль. Дуже важко працювати чистушою. Пільги перевезення ми не можемо перевозити, щоб всіх перевезти за те, що нам солярка піднялася. А категорії, так як нам зробили 24, таких категорій вже в Україні нас немає. І ми дуже були б вдячні всім людям, щоб співчували нам також, що ми теж не можемо так працювати, щоб всіх перевозити. Стараємося, щоб допомогти армії. Я вдячна нашій адміністрації, яка нам допомагає, йде на зустріч нам. Дуже вдячні всім людям, які нам допомагають. Чисто, що ми повинні зараз підтримувати армію. Щоб було все добре, щоб закінчилась війна. Набагато складніше, дуже багато. А що дає сили триматися? Ну, надія на майбутнє, що буде краще. Хочеться, щоб наша Україна піднялася з колін. Від нашої роботи залежить майбутнє. Будемо ми старатися, будемо і далі краще жити. Також трошки армії щось допомагаєте? Так, да, звичайно, так як і всі. Щоденно в місті Жашків проводиться патрулювання вулиць задля контролю громадського порядку. Здійснюють його не тільки працівники правоохоронних органів, а й добровольці. Зокрема, і загони народної самооборони – громадської організації, яка утворилася під час революційних подій. Патрулювати є причини, запевняють самооборонівці, адже така робота засвідчила далеко не всі громадяни законослухняні. В одну із ночей разом із ними та даївцями патрулювала і наша знімальна група. Ця кімната, яка знаходиться в одному з адмінприміщень у центрі Жашкова – штаб народної самооборони. Із 7-8 години вечора тут щоденно горить світло аж до ранку. Це самооборонівці чергують на випадок надзвичайних ситуацій. А окрім того, група із кількох чоловік спільно з працівниками дорожньої автомобільної інспекції патрулює вулиці, аби попереджувати правопорушення. З приводу порушень правопорядку у нас кожного дня стаються, взагалі це неадекватні п'яні люди, які сьогодні роблять те, що вони хочуть,
А на ранок вони розуміють, що це було погано. Розмовляємо по-другому. Є такі люди, які, за слова «Слава Україні», дітей б'ють. Недавно був випадок у нас. Позавчора ночі цей хлопець украв машину. Знайшли, завезли в міліцію. Таке патрулювання – справа абсолютно добровільна. Не за матеріальну винагороду, а маючи активну громадянську позицію, ці чоловіки жертвують своїм часом і, по суті, безпекою, адже гострих ситуацій буває достатньо. Просто дійсно вже дістало наші президенти бивші і правління Україною. І просто для того, щоб наші люди спокійно могли виходити на вулицю з дітьми, відпочивати даже ввечері, для цього сюди прийшов. У нас був випадок аварія, втік з місця ДТП. Людина азербайджанської національності, яку ми потім просто наш сам тоді приїхав в центр, ми її попросили вийти з машини. І була така ситуація, що доходило чуть ли не до застосування індивідуальних засобів захисту. Були і погрози, було все. Але дякуючи напарнику Лігону, який під'їхав, таки заспокоїли. І наші доблесні органи правопорядку, ГАІ. Коли в нас був Майдан Жашківський, коли ми виходили на трасу, а в самообороні з самих перших днів заснування. Запам'яталось мені порушення, дзвонили десь близько 4-ї години, десь між 3-ю і 4-ю годиною ночі. Працівники ДАІ затримали, зупинили машину, люди з Києва були більше всього, що п'яні, вели себе неадекватно, там погрожували і т.д. і т.п. Тобто ми на цей виклик зреагували, швидко приїхали. І от якось це мені найбільше чомусь запам'яталося. Тобто люди були грубі, неадекватні, невиховані. Здавалось би, справа добра, але за це самооборонівці дуже рідко отримують подяку. Навіть навпаки. В основному ті, хто виказує вам своє незадоволення, це самі ж порушники, так, я розумію? Понапиваються, ведуть себе неадекватно, там б'ють пляшки, ламають лавки. Понятно, що вони, приходиш, робиш їм зауваження або навіть доставляємо в райвідділ, то вони і всі кажуть, а чого не в АТО, чого ти тут ходиш, чого ти мене сторожиш, давай в АТО, туди форму надів, давай в АТО. Чи не розчарувалися тому, що сюди пішли? Чесно кажучи, ні. Ніколи. Чись я така людина, якщо я щось роблю, то я роблю це до кінця. Тобто розчарувань нема. Можливо, десь колись якісь сумніви були, але ми не для того тут, щоб розчаровуватись. Треба щось робити, треба щось змінювати і в своєму місці, і в державі, і так далі, і так далі. Народна самооборона – громадська організація, а тому не має права затримувати чи карати порушників закону. Саме тому її члени співпрацюють із працівниками ДАІ. ДАІвці перевіряють водіїв, а самооборонівці стоять на сторожі, доки не знадобиться їх допомога. Проводимо профілактичні заходи. В нічний час, п'ятниця, субота, неділя, спільно з громадським формуванням «Самооборона» і Жашківським телебаченням «Жасмін». У зв'язку з аварійністю і зменшенням аварійності в місті Жашків та Жашківському районі. У нас проводяться заходи по забезпеченню безпеки дорожнього руху в нічний час. Порядок у вас все? Все порядок. Спирті не вживали? Ні. Ви ж знаєте, зараз основна причина аварійності – це керування в нетверезому стані. Не п'ю вже два роки. Пасками безпеки треба користуватись. Це ваше здоров'я. Водії у більшості своїй підтримують співпрацю дорожньої автомобільної інспекції із самообороною. Адже безпека на дорозі їм самим на руку. Я бачу в цьому ваші правильні дії, тому що їздять багато п'яних, багато порушують безпеку, багато ДТП відбувається, так що треба все контролювати. Самооборона долучається до цього? Нічого не маю проти цього. Тільки за. Менше п'яних, щоб було. Самооборона дивиться в свою сторону, а даївці в свою сторону. Да. Моя думка така. А що думаєте, не можу знайти спільну мову, поспівпрацювати? Я з ними не працював, то я не можу вам чого сказати. Усі зупинені цієї ночі мотоциклісти виявились порушниками. Ви відповідаєте за себе, за транспортний засіб і за пасажира, якого перевозите. Та що ти мене знімаєш? У вас є документи якісь на транспорт?
на даний транспортний засіб ви повинні мати право на керування. Право на керування таким транспортним засобом категорія А1 в посвідченні водія. У вас на даний час є посвідчення водія? Я хочу поговорити не при камері. Чому мене я хочу. А чому? Чого ви боїтеся? Я не боюсь, просто я не хочу, щоб мене знімали. Я не боюсь нічого. Останній раз. Нагородження на перший раз. Хорошо. Все, щасливої дороги. Під час чергування дві автівки та один мотоцикл втекли від патруля. У водієві мотоцикла патрулюючі впізнали жашківського юнака, який уже неодноразово притягувався до відповідальності за керування в нетверезому вигляді. Після деяких пошуків транспортний засіб вдалося знайти на території ринку 147 кілометр, що знаходиться на трасі Київ-Одеса. А в одному із кафе виявили і власника мотоцикла. За зовнішніми ознаками він був на підпитку. Про це свідчили і чарки з горілкою, які намагалися сховати. Втім, хлопець категорично заперечував, що сідав за кермо. Чому ви не зупиняєтесь на вимоги працівника ДАІ? Мене ніхто не останавливав, чесне слово. Ні, я не бачу. Свідки є, бачу, аби не зупинилися, ви йому даєте. Достатньо. Поясніть, чого не зупиняєтесь? А мене не встановлював. Я вас особисто зупиняв в присутності громадського формування самооборони і жашківського телебачення «Жасмін» і громадського формування «Легіон». Що документи не возите при собі? На мене все зі мною, я в руки зараз. Ну та де, посвідчення водія, покажіть. Держіть в своїх руках, тільки покажіть. Ну, вдома, зараз можуть привезти через 20 минут. Тобто у вас при собі їх нема, посвідчення водія? Ну бо я не їхав нікуди. Ну як не їхав? Та я не їхав, мотоцикл стояв тут, я нікуди не їхав. Люди тут на ринку і кажуть, що ви їхали, приїхали сюди. Та не їхав я нікуди, він от стояв тут. От і все. Він стояв тут, я на ньому не їхав нікуди. Люди обманюють? Ну, значить, обманюють. Ви один, виходить, правду кажете, а 10 чоловік тут на ринку і обманюють, виходить. Друг їхав, я на ньому сюди не їхав. Друг який їхав? Ну, друга може подзвонити, він приїде. Приїхав друг сюди на ньому, в нього посвідчення. Друг приїхав і віддав мені його. Я йому кажу, постав його туди, кажу, ну, бо я кажу, на ньому сьогодні їхати не буду. Він його поставив туди за павільйон. Ми спитали в охранника, він нам розрішив поставити його за павільйон. Ну от і я його туди поставив. Тим більше, що ви неодноразово замічалися. Керування в стані алкогольного сп'яніння. Не зупинка на вимоги працівників ДАІ. Це неодноразово вже було. І вас вже попереджували не раз. І профілактику з вами проводив. Було таке, скажіть? Я не хочу на камеру взагалі нічого говорити. Аби не сталося непоправного, мотоцикл відправили на штрафстоянку, а на його власника склали протокол. Знімальна група телекомпанії «Жасмін» патрулювала до першої години ночі. За цей час порушників було досить мало. Звісно, це на краще. Але даївці самообороною кажуть, така тиша – швидше виняток, аніж правило. А ми будемо сподіватися, що саме з цієї ночі жашківчани взяли себе в руки і почали поводити відповідально. Наразі це все, а вже у найближчих програмах про таке. Серед ряду питань чергової сесії міської ради – прийняття програми мобілізаційної підготовки на території Жашкова. Лінійка пам'яті присвячена 22-річчю загиблого бійця АТО Ігоря Холо в Олександрівській школі. Досвід колективу Леміщицької дошкільної установи. Як з нічого, завдяки творчому потенціалу, винахідливості та бажанню, створити казкові та цікаві умови для вихованців. Основи сімейного бізнесу – секрети успішної підприємницької діяльності родини Шелестовських із села Марійка у програмі «Телевізитка». Війна очима волонтерів. Жашківські добровольці розповідають про життя в зоні АТО. Благодійний концерт для збору коштів бійцю-землякові, учаснику АТО, за участі працівників районного будинку культури, учасників художньої самодіяльності та поетів краю. А якщо і ви маєте цікаву інформацію про людей чи події з вашого життя та хочете поділитися нею з іншими, повідомляйте за телефонами 611-21, 611-22 або приходьте безпосередньо до нас. Нагадую, що дивитися програми телерадіокомпанії «Жасмін» онлайн чи в архіві ви можете і на сайті jasmin.tv. Сподіваюся, ми вас не розчарували сьогодні і обіцяю ще більше цікавої та корисної інформації. Але вже в наступних ефірах, а сьогодні прощаюся.
Зичу усім вам найочікуванішого в цей час для кожного українця миру. Щиро ваша Жанна Гондарук.